Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про доступні ліки, розширення переліку препаратів програми реімбурсації. В гостях нашої студії – директорка Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Будяк. Вітаю вас. Добрий день. Пані Наталі, на початку варто, певно, нагадати, що собою представляє сама державна програма реімбурсації «Доступні ліки». Реімбурсація – це процес, це механізм відшкодування вартості медичних препаратів державою. Простими словами, це означає, що пацієнт може отримати медичний препарат або виріб медичного призначення безкоштовно, безоплатно або з невеликою доплатою в аптеці. Від яких же саме захворювань препарати в програмі «Доступні ліки»? В програмі «Доступні ліки» є препарати від найпоширеніших захворювань, якими хворіють наші громадяни. Це серцево-судинні захворювання, це препарати для лікування профілактики інсультів і інфарктів, це лікарські засоби проти цукрового і нецукрового діабетів, це лікарські засоби для лікування хвороби Паркінсона, розладів психіки, хвороб нижніх дихальних шляхів. Імуносупресивні препарати були додані нещодавно. Також були додані нещодавно препарати для знеболення в амбулаторних умовах і тест-смужки для вимірювання рівня цукру. Це всі такі захворювання, які найбільш популярні, на жаль, так, серед нашого населення. В чому ж тоді полягає розширення цієї програми зараз? Які саме ліки та препарати додаються в неї? Не дивлячись на повномасштабне вторгнення і велику війну, яка зараз іде, вже тричі за цей період розширювалась програма «Доступні ліки». Саме зараз, з 1 вересня, з 31 серпня, якщо бути точним, додалися препарати для знеболення, для амбулаторного знеболення, для паліативних хворих. До цього так само двічі програма розширялася, і ми сподіваємося, що наша країна зможе працювати над розширенням цієї програми далі і над підвищенням доступу до безоплатних або до ліків з невеликою оплатою наших громадян. До речі, як часто розширюється перелік цих препаратів? Це ж не вперше вже. Це не вперше, це от тричі за період війни, це те, що так пам'ятається, бо дуже гостро пам'ятається. Але загалом програма працює з 17-го року, вона видозмінювалась декілька разів. З 19-го року цю програму адмініструє Національна служба здоров'я, тому кожного року, декілька разів на рік туди додаються препарати в цю програму. І от таким чином наразі вже більше 515, якщо я не помиляюся, препаратів є в цій програмі. Повний перелік, до речі, можна подивитися у нас на сайті Національної служби здоров'я України або на сайті Міністерства охорони здоров'я, там є повний перелік. Оці саме препарати, які ви перерахували, знеболювальні для паліативної допомоги, в зв'язку з чим було вирішено розширити такий перелік саме цими препаратами? Це війна, це військовослужбовці? Це не тільки війна, це таким чином держава дбає про своїх громадян, тобто це ті препарати, які користуються найбільшим попитом. А наша країна намагається зменшити цей фінансовий тягар на громадян нашої країни, тому таким чином зараз це відбувається. Дійсно, знеболювальними зараз кожен українець користується. На жаль, це побутова так звичка вже. А скільки ж жителів Дніпропетровщини користуються саме програмою «Доступні ліки»? Цього року, 2023 року, було виписано вже більше мільйона рецептів. І більше 900 тисяч рецептів вже були погашені. Тобто, отоварені в аптеках, якщо можна сказати це слово. Тобто це означає, що більше 900 тисяч вже пацієнти отримали ці препарати. Якщо порівнювати з минулим роком, минулого року за весь рік це було 1,5 мільйона. Зараз от по серпень місяць це вже мільйон виписаних рецептів. Це говорить про те, що люди отримують більший доступ до цієї програми і користуються цією програмою. Ну і можна припустити, що до кінця року цифра порівняння з минулим роком буде більшою, певно. Які ліки серед доступних зараз беруть найчастіше? Ну, скажімо так, не користуються попитом, а на першому місці для пацієнтів стоять? На першому місці стоять ліки саме від серцево-судинних захворювань, від цукрового діабету та ліки для профілактики інфарктів і інсультів. Це ті ліки, які от на перших місцях, які користуються найбільш затребувані в наших громадян.
де і як їх можуть пацієнти, громадяни придбати, які умови, в яких закладах? Кожен громадянин, кожен пацієнт, який має необхідність в виписуванні рецепту на доступні ліки, може прийти до свого сімейного лікаря або лікуючого лікаря. Тобто, якщо це, наприклад, імуносупресивні препарати, це препарати для людей, у яких є пересаджені органи, то такі препарати може виписувати лише трансплант-координатор. Якщо це серцево-судинні ліки, то їх може виписати сімейний лікар. Для виписування рецепту на інсуліни або інші ліки, які потрібні при цукрових і нецукрових діабетах, потрібно спочатку звернутися до лікаря-ендокринолога, який створить план лікування, і після цього сімейний лікар зможе так само виписувати і продовжувати, скажімо так, ці рецепти. Тобто, в будь-якому разі звернутися до свого сімейного лікаря – це правильний шлях. Я сподіваюся, що всі громадяни Дніпропетровської області мають декларації з сімейними лікарями і користуються послугою сімейного лікаря в повному обсязі. Ну, а хто ще не вклав декларацію, відповідно, можливо, там внутрішньопереміщені особи, вони мають ще право це зробити з будь-яким Абсолютно. Так, лікарем. Відколи оновлений перелік саме цих препаратів, які ви зазначили, вже буде доступний для придбання? Чи вже доступний? Він вже діє. Він вже діє. Цей наказ був підписаний 31 серпня, тобто він вже діє. Скільки аптечних закладів на Дніпропетровщині саме підпадають під цю програму? Наразі Національна служба здоров'я підписала більше 100 договорів з аптечними закладами Дніпропетровської області. Але це юридичних осіб більше 100, а місць відпуску майже 1300, 1286, якщо я не помиляюся. Це от саме місць відпуска, де пацієнт може прийти і отримати свої ліки. Як це можна взнати? Так, буде наступне питання, тому одразу почну відповідати. Можна декількома шляхами взнати, де знайти аптеку, яка законтрактована і має відпускати препарати по програмі «Доступні ліки». По-перше, можна подивитися на сайті Національної служби здоров'я. Там є така гарна і дуже функціональна мапа. Там можна прямо подивитися відстань до найближчої аптеки. Так само можна перелік подивитися, можна подзвонити на гарячу лінію Національної служби здоров'я 1677 і там отримати відповідь, де найближча аптека. Можна запитати в свого сімейного лікаря. Так само є чат-бот, який називається «Спитай Гриця». Тобто, абсолютно доступні всі способи, яким чином можна дізнатись. Тобто, якщо немає там мобільного телефону або немає смартфону, де можна подивитися мапу, то можна запитати в сімейного лікаря, можна набрати кол-центр 1677. Будь-яка людина може скористатися будь-якою формою і дізнатися, де знаходиться найближча аптека. В аптеці ж в кожній, яка працює з нами, Національною службою здоров'я за цією програмою, є такі наліпочки. І за цією наліпочкою, на якій написано «Доступні ліки», можна взнати, що ця аптека є в програмі «Доступні ліки», має договір з Національною службою здоров'я і має відпускати препарати за цією програмою. Це такий орієнтир для пацієнтів. Так. А якщо, наприклад, я пацієнт, так прийшла у цю аптеку і тих ліків, які мені необхідні, які виписали по рецепту, немає зараз наявності. Що далі робити? Потрібно повідомляти Національну службу здоров'я, знову ж таки, за телефоном 1677, це наш контакт-центр. І я дуже прошу наших громадян і наших пацієнтів повідомляти про те, коли вони приходять в аптеку і там немає цих ліків. Тому що ми, як Національна служба здоров'я, ми платимо вчасно аптекам і ми виконуємо свої договірні умови. І потрібно, щоб кожна аптека так само ці договірні умови виконувала. Якщо немає препаратів в аптеці, це означає, що вона не виконує договірні умови. Потрібно про це нам повідомляти і ми будемо з цією аптекою або розривати договір, або добиватися того, щоб вона працювала в повному обсязі. Так, от це ви акцентуєте увагу на тому, що договір дійсно є і мають обидві сторони виконувати умови договору. Якщо, припустимо, повідомили, так, і цих ліків досі немає, в який термін взагалі їх по умовам договору треба завести і пацієнт їх має отримати? Пацієнт має прийти
і отримати свої ліки. Угу. Ми іноді стикаємося з такими маніпуляціями аптекам, тому що є перелік ліків і якісь ліки, якісь препарати, якісь торгівельні назви. Тобто, коли препарат потрапляє в програму «Доступні ліки», це діюча речовина. А їх може бути дуже багато торгівельних назв. І ми іноді стикаємося, на жаль, з такими маніпуляціями, коли аптека завозить більш дорогі якихось певних фірм препарати, а немає тих самих недорогих для того, щоб людина доплатила і не могла отримати їх безкоштовно, безоплатно для пацієнта. Тому от про ці випадки треба повідомляти, тому що аптека має мати повний спектр препаратів, і людина може обрати їй отримати цей препарат безоплатно або доплатити за якийсь бренд або за якусь назву виробника. До речі, за безоплатне і з доплатою, які ж ліки і препарати лишаються безоплатними, та за які треба доплачувати? Як це роз'яснити пацієнту? Так само на сайті Національної служби здоров'я або на сайті Міністерства охорони здоров'я можна побачити весь цей повний перелік. І це діюча речовина, тобто в програму заходить діюча речовина, і в цієї діючої речовини може бути декілька виробників. Хтось більш дешевий, хтось більш дорогий. Тобто держава сплачує якусь там певну медіану, скажімо так, і пацієнт може обрати сам, йому отримати препарат без доплати або доплатити. Ну, або ж пацієнт часто зважає на тому, чи допоміг цього виробника йому препарат, чи не допоміг. Насправді, так? Це така теж часта маніпуляція, на жаль, така улюблена лікарями маніпуляція. Але я би пропонувала нашим пацієнтам все-таки спиратися на достовірні джерела інформації. І якщо в реєстрі є цей препарат, то це означає, що цей препарат з доказаною ефективністю, це означає, що він безпечний, що він зареєстрований в Україні, і всі ті необхідні процеси він пройшов для того, щоб потрапити в Україну. Я не хочу, щоб маніпулювали нашими пацієнтами, тому закликаю всіх обирати самостійно і не так от трошки зважати на такі маніпуляції. З розумом підходити до вибору свого лікувального препарату. От ви зазначили, що програма реімбурсації «Доступні ліки» вже роками так є, наявна, триває, нею користуються. Про які ще, можливо, маніпуляції, казуси, як знаєте, кажуть, побічні ефекти, як для пацієнтів, так і для закладів охорони здоров'я, маємо ми знати, на що зважати, на що звертати увагу? Ну, мабуть, з цієї програми виходить те, що от я тільки що сказала, так, про якісь такі маніпуляції. Я не хочу говорити про якісь такі речі, які не стосуються саме цієї програми, тому що насправді якісь дивні речі іноді відбуваються, але Національна служба здоров'я точно виконує свої договірні зобов'язання, і я би дуже хотіла, щоб свої договірні зобов'язання виконувала інша сторона договору. Пацієнту, на що треба зважати, коли він обирає доступні ліки за програмою? Про що необхідно не забувати? Пацієнту потрібно зважати на довіру до свого лікаря. Я ще раз закликаю абсолютно всіх підписати декларацію зі своїм сімейним лікарем, і це має бути той лікар, якому довіряє пацієнт. Якщо це станеться так, то тоді не буде ніяких перепон в отриманні ліків, не буде ніяких перепон в консультуванні, в продовженні рецептів. Тому я думаю, що найголовніше – це пацієнт має довіряти своєму лікарю і знайти цього свого лікаря, якому можна довіряти. Так само я закликаю всіх користуватися лише перевіреними джерелами інформації. Це сайт Національної служби здоров'я, це сайт Міністерства охорони здоров'я. Тобто не брати інформацію з неперевірених джерел, не купляти ліки такі, як приймає сусідка. Тобто не робити ось таких речей, які можуть нашкодити здоров'ю. Так, ставимось до здоров'я відповідально. Відповідально. Пані Наталю, за даними Міністерства охорони здоров'я, рівень споживання антидепресантів в країні сягнув піку і має тенденцію до зростання. Чи можливо, що перелік цих ліків буде збільшено до доступних саме ліків? І що взагалі пропонує держава таким пацієнтам? Я би тут розділила це питання на декілька, якщо дозволите.
Те, що зріс рівень продаж препаратів антидепресантів, це не означає, що їх всі виписували лікарі. На жаль, ми знаходимося в таких умовах і в постійному стресі, що люди дійсно потребують якоїсь психологічної підтримки. І це от те, що я сказала перед цим, я би дуже хотіла, щоб наші пацієнти не приймали неконтрольовано ліки, або не приймали їх ті, які вичитали в інтернеті або порадила сусідка. Тут я трошки торкнуся іншого питання. Наразі є новий пакет, відносно новий пакет в програмі медичних гарантій. Це пакет психологічної підтримки. І наразі кожен пацієнт в свого сімейного лікаря може отримати і психологічну консультацію. Сімейні лікарі пройшли спеціальне навчання додаткове для цього. І це якраз створено для того, щоб наблизити цю послугу для пацієнта, для того, щоб пацієнт міг. Ми розуміємо, що така вхідна точка в програму медичних гарантій – це саме сімейний лікар. Тому сімейний лікар зараз має право надавати і психологічну консультацію, психологічну підтримку для пацієнтів. І так само направити на консультацію до лікаря-психіатра, якщо це потрібно, і тоді вже ми будемо говорити про виписування рецептів і про лікування саме відповідними ліками, а не займання самолікуванням. Дякуємо вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про доступні ліки, розширення переліку препаратів програми реімбурсації. В гостях нашої студії була директорка Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Наталія Будяк. Дякую, що завітали, дякую за професіоналізм. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».